Роман Гук фотографує ікону Кондзелевича «Спас на веселці». Цю ікону оцифрують за допомогою 3D-сканера та на основі отриманих даних створять модель для незрячих, каже фотограф. Оцифровуємо її методом фотограметрії. Ми робимо точну 3D-копію цієї ікони, яка в майбутньому буде надрукована на 3D-принтері. Плоске зображення, живопис ми переведемо в рельєф, і вона буде доступна в тактильній експозиції для слабозрячих та незрячих людей. Крім живопису, ми також скануємо всі сторони ікони, всі торці. Люди зможуть відчути також зворотній бік, відчути на дотик всі втрати, сліди реставрації, шпуги, сліди від шашелю, ну і там втручання, які з часом ця ікона зазнала. Ікона, переведена у рельєф, буде супроводжуватися тифлокоментарем для незрячих відвідувачів, розповіла координаторка проєкту Софія Ліщинська. Каже, фотографії з високою роздільною здатністю допоможуть в роботі дослідникам, мистецтвознавцям, реставраторам та студентам. Вчора був випадок. На одній іконі є маленькі історії, і там була дуже малесенька змія, яку без фотоапарата ми б не змогли розгледіти. Тобто ми, коли вже подивилися на комп'ютері, ми побачили, що з чаші вилазить просто змія і її ідеально видно. Мистецтвознавець Роман Зілінко розповів, що у Луцьку опрацювали усі 20 пам'яток авторства Йова Кондзелевича та майстрів його кола. Загалом під час проєкту було опрацьовано близько 100 творів, серед яких богородичанські та вощатинські іконостаси, які знаходяться у Національному музеї імені Андрея Шептицького. Роман Зілінко показав фрагмент вощатинського іконостасу, який нині перебуває у музеї Волинської ікони. Іконостас Вощатинський до нас потрапив в 60-х роках. Майже повністю збережений, оцієї ікони там не було. Одна з двох ікон пророчого ряду, якої бракує в іконостасі. І це вже працівники музею Волинської ікони. Цю ікону знайшли вже пізніше, тобто вже десь ось недавно. В нашому проєкті ми будемо давати реконструкцію іконостасу цього Вощатинського. І можемо вмістити її властиво в ту реконструкцію. І це буде такий теж цікавий момент, бо вважалося втрачено. За результатами проєкту усі нині відомі твори Йова Кондзелевича з описами мистецтвознавців будуть доступні на одноіменному сайті, розповів Роман Зілінко. Виготовлені 3D-макети богородичанського іконостасу та ікони «Спас на веселці» передадуть у музей Волинської ікони. Проєкт є інклюзивним, реалізується за підтримки Українського фонду культури, сказав Роман Зілінко. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.